Хвороба Лайма – це небезпечне захворювання. Проявляється не одразу, а через кілька тижнів, місяців чи навіть років. Захворювання діагностується за допомогою спеціально проведеного аналізу крові, а також на тлі інших наявних симптомів. За даними обласного лабораторного центру МОЗ України, в області 7 червня 2017 року за первинними діагнозами зареєстровано 3 випадки берліозу. У 2017 році за первинними терміновими повідомленнями в області вже зафіксовано 31 випадок хвороби Лайма. Проти 34 за аналогічний період минулого року, тобто станом на 7 червня. Хоча ми відмічаємо, що щорічно кількість випадків хвороби Лайма вона зростає. Скажімо так, найбільший пік у нас був у 2015 році, це було 115 випадків хвороби Лайма, це вже по заключних діагнозах. Перші симптоми – це, перш за все, зміни шкірних покривів у місцях, де відмічалися укуси або напади кліщами. На сьогоднішній день це, мабуть, всі місця, які є. Якщо ми раніше відмічали, що люди були в лісі або там в парках відпочинку, то на сьогоднішній день це можуть бути і присадибні ділянки, і біля прибудинкові території найбільша там активність кліщів – це є квітень, травень, місяць. Медики радять звертатись за допомогою у медичні заклади. Ні в якому випадку не займатися самолікуванням, адже наслідки можуть бути фатальними. Заліз в районі живота. Я його, як кажуть, олією намазав і викрутив пінцетом. Тобто ви в травмпункт не зверталися? Так, самостійно. В інтернеті багато інформації, що робити, як робити. Доводилося. Ми їздили в Сторожинець, ми їхали. І одну секунду вийшли в лісі, за одну секунду причепився кліщ. Тато ходив, чоловік ходив 2 роки. Воно закупорилося, ми не знали, що то. Потім прийшов і каже, що я зробив операцію. Звертався в травмпункт, витягнули мені і кліща дав в лабораторію. Результати прийшли за 1,5 години. Був цей кліщ в мене ніби не злоякісний.